У самому серці Тернополя, на вулиці Руська, 10 – аварійний будинок. Його побудували ще в 1959 році. Одного разу капітальний ремонт мешканцям вже обіцяли – ще у 1988-му. Але тоді далі слів справа не пішла. Сьогодні ж мешканці нарікають – дашки над під'їздами обвалюються, ринви прогнили, а балкони осипаються. Поганий стан балконів. Вони брили каміння, летить все на вулицю з 6-го, 5-го, 4-го, з цих поверхів. А по нашій вулиці водять дітей в садочок, йдуть студенти до музучилища. І взагалі це центральна дорога. Рядом зі мною живе в 44-й квартирі жінка, яка досить вже стара і каліка до того, одинока. І вона на двір не може вийти, тому що вона каліка, а їй треба ж вийти подихати повітрям. І вона боїться, бо в неї там 48-ї квартири, з балкона 48-ї квартири падають уламки, дуже падають. В неї ще гірше, як в мене. Мешканці кажуть, із заявою зверталися у ЖЕК. Там пообіцяли балкони відремонтувати цього року. Але на календарі вже середина листопада, а ремонтувати досі ніхто не приходив. Частина мешканців будинку балкони відремонтували за власні гроші. Але такий вихід не усім по кишені. Я, наприклад, пенсіонерка, живу одна, а пенсія невелика. Я не можу за свої кошти поремонтувати балкон. Платимо регулярно за комунальні послуги. У мене, наприклад, немає ніколи ніякої заборгованості. Є й такі мешканці будинку, які ремонту балкона дочекалися. Надія Скороженіна одного дня застала у балконі диру. Вона каже, дяка Богу, що ніхто не постраждав. Після цього пані Надія ремонту балкона чекала 3 роки. Відремонтували, але виходити на нього жінка боїться. Вони прийшли, заляли, тільки зробили заливку. На балкон ми не виходимо, тому що боїмося виходити на балкон. Рвинви в нас всі течуть, по стінах в нас тече вода, все побілка, що ми зробимо в хаті, все то облуплюється. І ЖЕК, фактично вони нічого не роблять, нічого. Доскільки до них не звертаєшся, вони тільки обіцянками нас годують, годують, годують. Дом дуже старий, все валиться, вся комунікація, все труби, все дуже-дуже в стані поганому. Мешканці будинку розповідають, що 2 роки тому комунальники фарбували стіни у під'їзді. Але через такий на швидкоруч зроблений ремонт на стінах знову грибок. Із трикімнатної квартири у місяць за послуги ЖЕКу мешканці платять майже 90 гривень. Люди обурюються, бо у під'їзді 7 десятків квартир, а увагу на їхні проблеми не звертають. Сьогодні вони колективну скаргу віднесли у міську раду. Ми зверталися в ЖЕК і казали, що наш будинок включений на 2014 рік – капітальний ремонт міста. Але було таке, що вони мали поремонтувати нам весняно-літній період 2013 року. Ринви й балкони в основному. Обслуговує будинок на вулиці Руській, 10 – приватне мале підприємство «ВАЛ». Коментарі ЖЕКу та міської влади дивіться завтра у випуску новин.